Дунаєвецький – один із трьох районів Хмельницької області, де відбудуться вибори одразу до трьох об'єднаних громад – Маківської та Дунаєвецької сільської та Дунаєвецької міської. У перших двох 25 жовтня обиратимуть селищних голів, а в третій – міського голову об'єднаної територіальної громади. Отож, спочатку вирушаємо до Дунаєвецької сільської об'єднаної громади, до якої відтепер входитимуть селище міського типу Дунаївці та 18 навколишніх сіл. У нас входить багато сіл, у нас зараз буде голосувати 8859 виборців. Об'єднана громада буде один селищний голова. А в нас їх два кандидати є на сьогоднішній день. А ось міська Дунаєвецька громада значно більша. Вона фактично відповідає територіальним межам району та об'єднує райцентр Дунаївці і ще 51 навколишнє село. Тут на посаду голови претендують одразу 4 кандидати. Кількість виборців становить 30 400 чоловік. Виборець отримує на виборчій дільниці 4 види бюлетенів. Це бюлетені з виборів депутатів обласної ради, Дунаєвецької районної ради, Дунаєвецької міської ради та Дунаєвецького міського голови. Кандидатами на посаду Дунаєвецького міського голови подано 4 кандидатури. На вибори тутешні мешканці покладають чималі надії, бо, кажуть, чули, що кошти залишатимуться в їх новостворених громадах. Якщо кошти будуть в територіальній громаді, і цими коштами будуть розпоряджатися члени громади, то, можливо, місто і вся громада виграє, я так думаю, обов'язково. Якщо нормальний голова, то він буде старатися для людей, а не для себе. Очікуємо більших доходів на місцях, що буде. Значить, як більше буде доходів, кращий розвиток буде наших місцевих територіальних громад. Щоправда, напередодні виборів до об'єднаних територіальних громад залишається ще чимало спірних питань. Головне, що робити із сільськими головами, які фактично передають свої повноваження на користь голови об'єднаної громади. Деталі пояснює експерт з адміністративної реформи Анатолій Ткачук. Відповідно до закону, вони стають сільськими старостами до того часу, поки не будуть призначені нові вибори старост новообраної ради. Треба буде визначити, в яких селах будуть проводитись вибори, тому що цілком вірогідно, що не тільки в селах, які є сьогодні центрами сільрад, можуть бути запроваджені старости, а й у інших більш-менш великих селах. Надія Куриляк, Максим Захарченко з Дунаєвецького району для інформаційного випуску.